На 260 мільйонів гривень збагатився бюджет України за рахунок системи автоматичної фото- та відеофіксації. Понад 85% порушників сплатили штрафи, а працює дивосистема дуже просто. По-перше, водію приходить фотографія, де зображено його автомобіль, де відображено місце скоєння, де відображено швидкісний його режим. Відповідно, оскаржити дану постанову майже неможливо. Тобто водії, відповідно, якщо порушують, то вони вже бачать свій автомобіль і є вже всі наявні докази того, що він вчинив. За допомогою автоматичної системи фото- та відеофіксації у декілька разів зменшилася і кількість ДТП та смертей на дорогах, адже водії намагаються дотримувати швидкісного режиму. У планах ГУНП обладнати системи фіксації ще у декількох точках міста. На сьогоднішній день є таких 4 місця. Це Вінницьке шосе, в'їзд в місто з міста Вінниці. Потім і друге – це проспект Миру, медтехніка, або проспект Миру, здається, 76 адреса там. Третє місце – це буде Прибузька від Старокостянтинівського шосе до Трудової, Прибузька Герцена. І четверте – це Кам'янецька, виїзд з міста навпроти ресторану, десь в тому місці Веселка. Та якщо водій-порушник протягом 10 днів після написання постанови сплачує штраф, то на нього чекає подарунок – знижка, яка дозволяє сплатити лише 50% від розміру штрафу.